У Харкові цієї ночі намагалися спалити волонтерський намет на центральній площі. Вже третій тиждень міська влада прагне його прибрати. Про новий етап протистояння розповість Світлана Шакера. Намет «Усе для перемоги» спалахнув о пів на п'яту ранку. У той момент там було троє волонтерів. Вони спали. Пішло дуже сильне задимлення, і вони, коли намагалися відкрити двері, їм було нічого не видно. І побачили поліціянти, що вже полихає. Вони підбігли, потушили це все і врятували хлопцям життя. Під час пожежі вигоріли двері намету та бокова частина. Вогонь також знищив банер «Все для перемоги» та стіл, на якому були папери з підписами проти знесення намету. Рятувальники, котрі приїхали за викликом, залили все водою. Через 6 хвилин наші підрозділи були на місці. Там були осередки тління, такі, да, вони були такі значні, але вже практично пожежа була повністю локалізована. Поруч із наметом волонтери знайшли рюкзак і пляшку з залишками пального. Переконані, це підпал. Ну оце слід, це жирний слід. Такий залишає або соляра, або бензин з маслом, або ще щось таке. Рюкзак, ось тут валявся рюкзак там за сітками. Рюкзак, в ньому пляшка така полуторалітрова з-під води. І може це він і був, з якого паливали, хто знає. Нападників могли зафіксувати камери відеоспостереження на сусідніх будівлях. Працівниками поліції відеозапис був вилучений і долучений до всіх матеріалів справи. Підозрюваних поки що немає. Акт про пожежу представники мерії сьогодні долучили до матеріалів апеляційної скарги. У п'ятницю адмінсуд постановив залишити волонтерський намет на площі Свободи. Чиновники оскаржують і наполягають – намет треба знести, бо він заважає руху машин та не дає зробити ремонт тепломереж. Теплові мережі знаходяться в предаварійному стані і потребують ремонту. А там процедура, потрібні кордони безпеки, важка техніка залучається. Все те, про що йдеться в апеляційній скарзі, воно, власне, ані до національної безпеки, ані до громадського порядку жодного стосунку не має. Рішення, чи залишити волонтерський намет на головній площі Харкова, суд має ухвалити сьогодні. Активісти тим часом майже відновили намет. Замість знищеного банера вивісили новий, але з тим же гаслом – все для перемоги. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Як стало відомо, кілька хвилин тому суддя оголосила ухвалу відмовити харківській мерії та залишити волонтерський намет на площі Свободи. Оскаржити це рішення можна протягом місяця у Верховному суді.